У Доманівському районі пошкодили пам'ятник жертвам Голокосту. У Миколаєві прибирають після святкування Дня міста. Доброго ранку, в ефірі новини на UA Миколаїв. У студії Володимир Степанов. Поліція розпочала два кримінальних провадження за фактом пошкодження пам'ятника жертвам Голокосту у Доманівському районі Миколаївщини. Інформацію про це на своїй сторінці у Фейсбуці оприлюднив голова Миколаївської обласної єврейської громади Михайло Гольденберг. Поліція розпочала два кримінальних провадження за фактом пошкодження пам'ятнику жертвам Голокосту у селі Богданівка Доманівського району. До поліції 15 вересня надійшло повідомлення про пошкодження невідомими особами пам'ятника жертвам Голокосту у Доманівському районі. Слідчими розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 297 Кримінального кодексу України. Це осквернення або пошкодження пам'ятника особам, які боролися проти нацизму у часи Другої світової війни. Карається позбавленням волі або обмеженням волі на строк від 3 до 5 років. А також за частиною 1 статті 161 Кримінального кодексу України – це порушення рівноправності громадян, що карається від штрафу до обмеження волі на строк до 3 років. К сожалению, у общины есть... На жаль, у громади є, у лапках, багатий досвід подібних випадків, і щоразу це сприймається як якась безпрецедентність. Але, на жаль, така часта повторність вже знімає поняття безпрецедентності. Це вже стає щоденною неприємною подією. Те, що сталося тут, у Богданівці, і біля села Берізки у Кривоозерському районі. Це провокація, на мій погляд, яка носить політичний характер, особливо у Богданівці, де були наклеєні аркуші із написами, направленими проти влади та проти президента. Нагадаємо, у селі Богданівка, що у Доманівському районі Миколаївської області, на місці масового розстрілу 54 тисяч євреїв невідомі пошкодили пам'ятник, нанесли на ньому написи з забороненою нацистською символікою та залишили записку, в якій згадали представників влади, зокрема президента України Володимира Зеленського. Все це відбулось напередодні річниці звільнення Південно-Західного регіону від нацистських окупантів, яке відзначатимуть 22 вересня. Після святкування 230-ї річниці Миколаєва, яку відзначали цими вихідними, прибирають конструкції та відмивають соборну площу від плям. Жителька Миколаєва Жанна Курченко на святкування Дня міста не пішла. Жінка каже, що в місті є багато місць, де можна було провести час. До свята я вважаю, що не потрібно було відкривати. Можна було це свято відсвяткувати в іншому місці. У нас в місті дуже багато землі – і соборна, і сквер. Поверхня соборної площі покрита плямами. Троє робітників відмивають плитку, один поливає її водою, двоє вичищають. Отмиваються, так. І жевательні резинки. Також демонтують обидві сцени, де тривали концерти в перший і другий день святкування. Та складені й упаковані в поліетилен стільці та столи. Директор департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради Сергій Коренів телефоном розповів, що значних збитків під час святкування Дня міста Соборна площа не зазнала. Я не вивчав там кожну окрему плитку, але таких от пошкоджень, якихось явних, я не помітив, окрім бруду. І певний нюанс є з озелененням. Все озеленення та висіяна трава на примиканні до Слуцького бульвара були огорожені лентами. На кожному дереві була об'ява, що висіяна трава, свіжа коврова трава. Але ж люди всі ці ленти позривали та походили. Тобто буде трошки важче обслуговувати зелені насадження. Нагадаємо, 14 та 15 вересня в Миколаєві відзначили День міста. За інформацією речника патрульної поліції Віталія Душка, на площі протягом святкових днів збиралося до 50 тисяч людей. Ніна Булах, Василь Філімон, новини на Суспільному, Миколаїв. На цьому ранковий блок новин завершено. Передаю слово Ірині Федоровській. Більше інформації дізнавайтесь у нашому наступному випуску о 13:30. На все добре!